Декорування святкової зали живими квітами – невіддільна частина створення настрою та урочистої атмосфери. Але після свята тисячі квітів стають непотрібними і відправляються на смітник. Флорист і дизайнер з Нью-Йорка Льюіс Міллер дарує квітам нове життя. Він прикрашає ними вуличні скульптури, площі, ліхтарі та навіть урни для сміття. Для цього він використовує букети з минулих заходів, які коштували десятки тисяч доларів. За словами Льюіса, квіткові композиції на вулицях мають на меті лише одне – змусити містян частіше посміхатися. У квітів немає буднів, вони завжди вдягнені святково.